Задля безпечного туризму – формувати армію волонтерів. Триває реалізація проєкту «Адаптація колишньої обсерваторії на горі Піп-Іван» для потреб високогірного рятувального навчального центру. Він можливий завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу у рамках програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна-2014-2020». Реалізовуємо спільно з Варшавським університетом, Івано-Франківським управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій і Бещадським відділом добровільних рятувальних служб. Цей проект зосереджений на безпеці туристичного руху. Міжнародний науковий центр обсерваторії, який сьогодні вже фактично починає свою роботу, зосереджений на двох напрямках. З одного боку, це велика наукова робота, а з іншого, це постійно діючий рятувальний центр. І вони дуже взаємозв'язані між собою. Визначальним у реалізації даного проєкту є метеообладнання, кажуть організатори. В липні місяці ми будемо мати чудову нагоду побачити інсталяцію метеообладнання на суму більше 60 тисяч євро. Вже сьогодні на горі працює смарт-датчик погоди W-Luft FSV-800, який працює під майбутній телескоп. Тому ми підключаємо факультетів фізико-технічного факультету. Тобто весь спектр проблем, які ми сьогодні хочемо обговорити, це безпека туристичного руху і як силами великої кількості, в першу чергу, волонтерів, можна його забезпечувати. Так, наразі університет проводить метеоспостереження. Воно є надзвичайно важливе саме для гірських рятувальників, тому що практично завдяки діяльності гірського рятувального поста ми попередили тисячі, якщо не десятки тисяч зважених, розумних туристів, які прийняли рішення не розпочинати мандрівку, отримавши інформацію про загрози. Оскільки гірський туризм став дуже популярним, надзвичайно важливо мати висококваліфіковану команду рятівників, оснащену сучасним обладнанням та технікою, каже начальник головного управління ДСНС України в області. В рамках реалізації проекту рятувальниками ДСНС, головного управління ДСНС в Івано-Франківській області вже придбано частину обладнання, зокрема, придбано і медичне обладнання. Воно вже опробовано під час навчання, які ми проводили в рамках проєкту. Реалізація проєкту триває, продовжується в тісній співпраці з партнерами і з всіма учасниками. Відтак, задля безпечного туризму в рамках проєкту створять велику групу волонтерів-рятувальників, до якої можуть увійти всі охочі. Мар'яна Джерч, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».